привіт! Це наш черговий випуск антиблогу. В ньому ви дізнаєтеся, як відбувається презентація пісні зсередини, що говорять ведучі поза ефіром, що говорить музикант, а також дізнаєтесь, який він Ukrainian Fashion Week, як відбуваються презентації нових колекцій одягу. Я думаю, буде цікаво. Це чесне життя, без прикрас. Погнали! Привіт, я Тарас Тополя, гурт «Антитіла», і цього разу ми розкажемо вам ще один епізод реального життя команди. Ми презентуємо новий відеокліп. Добрий ранок. Добрий. Як справи? Та так, ході. Сьогодні ми представляємо наше відео на телеканалах, на радіостанціях, і ви будете свідками цього. Насправді, то уявіть собі, кожний божий день до вас ходить артист і приносить якесь своє нове творіння. 90% пісень, ну такое. І музичні редактори з поваги до праці, до таланту мусять кожного ранку просинатися, посміхатися, махати головою і радіти новим творінням музикантів. Навіть якщо вони повна. Коротше, така собі справа, але прем'єри мусять іти. І часом серед цих десь 9 таких собі пісень з'являється одна хороша, яка полюбляється людям. І от кожен артист, коли йде на презентацію на радіостанцію, думає, що його пісня саме ця одна. Сьогодні побачимо, чи буде у «Антитіл» так. Але зверніть увагу, ми прийдемо і нам будуть посміхатись, радіти все одно, тому що це життя. Поїхали! Тополін цього разу не інстаграм, а чат. В цьому місці я вам наважуся дещо розказати. Знаєте, як виглядають нічні розваги гурту «Антитіла»? В чатик «Антитіло» в Фейсбуці в час ночі прийшло повідомлення. Хлопці розважалися. Герої 3. Не знаю, чи знають міленіали, що це за гра герої, але ми, діти 90-х, уж точно знаємо. Жолудь, Дімчик Хорош і Удав, Удав це, походу, Міша Черко, рубляться в герої. В час ночі. Некрополіс. В Некрополісі живе Жолудь, в башні живе Дімчик Хорош, це наш Діма Водовозов, і Удав живе в Тімніце. А я тим часом о 8 ранку їду на радіостанцію. В команді мають правильно бути розподілені обов'язки. Хтось рубиться в час ночі в герої, а хтось спить, щоб вранці поїхати на ефір. Справедливо, правда? Знайте, ми палені вогнями, шаленими вітрами, нас воля несе. Дайте дорогу, не питайте, для чого і любіть нас такими, як є. Знайте, ми палені вогнями, шаленими вітрами, нас воля несе. Привіт тобі. Привіт всім. Мені щойно тут на вушко нашептали, що слово «добрий ранок» уже запатентовано. Да. Це словосполучення, тому я кажу привіт всім. Ну, слушайте, надо на самом деле описать, как ты выглядишь, хотя у нас есть прямая трансляция в Инстаграме сейчас, да, и в Фейсбуке, в Инстаграме. Я хочу, где-то. Як робот Вертер, да, бо на мені висить камера GoPro, ми знімаємо антивлог. Так, ну расскажи, пожалуйста, подробности. Мы посмотрели клип на песню Вірила. Шикардос просто. Где дякую, снимали? Мені так приємно це чути. Ми дуже старалися, щоб такі були відгуки. Посміхатися, махати головою і радіти новим творінням музикантів. Ну, просто говори, це бороді зарядили. Нас бить током. Задаєш питання про свою гурт. Трошки розповідаєш про пісню. Ну, особливо, коли ти спати хочеш. Ну, це так стандартно. Шоу «Містер Пунктуальність». Буквально 3 секунди назад влетів в студію, але обіцяв і зробив. Тарас Тополя, лідер гурту «Антитіла». Привіт! Привіт, Тарас! Привіт всім! Обіцяв і зробив. Це мій слоган на мою майбутню передвиборчу кампанію. Ой, ти можеш опусти трошки мікрофон, бо так вирівняв спину, аж незвично. Шиї не вистачає. Зараз буде гра, в якій ти можеш попасти на гроші.
А дивися, ви будете їздити виступати на стадіонах. Я тобі зараз буду казати стадіон, а ти маєш сказати, скільки він вміщає. І от різницю, яку ти будеш помилятися, це кількість гривень, які ти на нам будеш варти. Як думаєш, скільки людей вміщає арена Львів? Арена Львів, я думаю, 40 тисяч. 40 тисяч вона вміщає, насправді 34 915. В Білій церкві є стадіон, який називається стадіон трудових резервів. Як ти думаєш, скільки вміщає стадіон трудових резервів в Білій церкві? 4 тисячі. 13 500. Що, будете виступати в Житомирі на стадіоні? Ні. Скільки вміщує Спартак? 20. І Юля скаже? 15 тисяч. Я думаю, влізає 5 тисяч. Насправді так, 5900. В Харкові будете виступати на стадіоні? Так, на стадіоні Металіст. Скільки вміщує Металіст? Це дуже великий стадіон, я тобі допоможу. Я думаю, що 70 тисяч. 70 тисяч. Ох, як ти попав зараз на 1000 баксів? Тому що він вміщує 40 тисяч. Каже, дуже великий стадіон. І так. Ти нам винен 55 485 гривень. Вітаю тебе. Клас. Це успіх. Попереду ще прем'єра. Як називається пісня, яка буде прем'єрною? Пісня називається «Вірила». Вірила. Вона про віру. Угу. Що вірить Тарас Тополя? Дізнаємося через 3 хвилини. Хепі ранку, 9.26. Ні, це не круто. Ну, скоріш за все, ми обидва будемо неправильно. На Хіт ФМ мене одного разу побили струмом. Тепер настав мій час. Бувають такі обломи іноді. Ми приїхали без запізнень на назначений час, а в місті, де показ мод Жана Грісфілда, відбувається церемонія, тому що це РАЦ, він же ЗАГС. І тепер ми годину десь маємо гуляти для того, щоб все-таки доторкнутися до прекрасного. Зараз будемо пити каву в автомобілі. Заодно є можливість помовчати, посидіти. У Олени немає голосу, вона співала вчора в Умані віддано, віддала всі свої голосові зв'язки людям, які прийшли. Бачите, як працюємо? От так. Спроба номер 2. Ми знову намагаємося потрапити на показ і надіємося, що цього разу буде все нормально. А ще у мене в руці, ось дивіться, список після показу. Я і вона. Їдемо в магазин купувати продукти додому, бо дітям треба їсти, і нам також іноді. Зніми чуби, та німи такі класні. Життя летить, екрани старі гаснуть. Новий момент, ці кадри такі шалені. Це наше місце, це наше небо. Сьогодні наш антивлог завершується фіналом показу Жана Грісфілда. Я думаю, що вам було цікаво. Коментуючи показ, що я думаю з цього приводу, добре, що я після цього показу можу надихатися на написання нових пісень. Загалом все було красиво. Були паєтки, були досить цікаві моделі. Але я музикант, і мені важко судити про модні тренди і течії, тому не судіть строго. Тож слідкуйте за нами, підписуйтесь на канал гурту «Антитіла», натискайте на дзвіночок і будьте в курсі того, як живуть «Антитіла» і як ми готуємося до нашого стадіонного туру «Hello», який розпочнеться 25 травня у Львові. Stay tuned! Вічний двигун. Вас так запустити, можна динамо-машину до вас причепити, електрику виробляти. Да. Вірила, вірила в мене.